Вітаю вас на календарі 11 липня. В ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Засідання Ужгородської міської ради. Депутатське рішення. Підготовка до виборів. Окружна виборча дільниця номер 71. Шкільні оновлення. Реконструкція будівлі. Мінеральний гейзер. Родзинка Сваряльщини. На Донбасі за минулу добу 10 липня внаслідок обстрілу з боку сепаратистів загинув один військовий зі складу операції об'єднаних сил. Ще семеро отримали поранення і двоє були травмовані. Зазначається, що противник 42 рази порушив режим припинення вогню, з них 28 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів калібру 120 і 82 мм, гранатоматів різних систем, зенітних установок, протитанкових ракетних комплексів, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У четвер, 11 липня, Верховна Рада ухвалила у другому читанні проект Виборчого кодексу, який передбачає відкриті списки. За проект закону проголосували 230 нардепів з необхідних 226. Уже з 2023 року українці на виборах голосуватимуть за пропорційною системою з відкритими партійними списками. Прохідний бар'єр складатиме 4%. Серед народних депутатів від Закарпаття підтримали ухвалення Виборчого кодексу за відкритими списками Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Не голосували за відкриту чесну виборчу систему Балоги. Очевидно, всі троє бояться чесної і відкритої виборчої системи. Про це йдеться у ряді матеріалів закарпатських ЗМІ. Голосуємо! «227». І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 11 липня. 11 липня Верховна Рада 247 голосами ухвалила зміни до проекту закону України про посилення відповідальності за злочини, вчинені щодо малолітнього чи малолітнього, неповнолітнього чи неповнолітньої та особи, яка не досягла статевої зрілості, які передбачають особливе покарання за розбещення неповнолітніх. За останні кілька місяців в Україні трапилося дві події про зґвалтування дітей, зокрема у Бахмутському районі Донецької області, коли протягом року 24-річний відчим зґвалтував 13-річну дівчинку, і у квітні у місті Маріуполі факт зґвалтування 11-річної дитини тричі судимим за подібні злочини. В обох випадках поліція Донеччини оперативно затримала педофілів, на яких чекає суворе покарання. Проте довічного терміну, як і страти за статеві злочини щодо малолітніх дітей, в українському законодавстві не передбачено. Запропоновані зміни до законодавства України розроблені з метою попередження злочинів проти найбільш беззахисної частини населення України – це дітей. Проектом закону авторства Олега Ляшка запропонована хімічна кастрація педофілів і насильників, яка вже застосовується у багатьох європейських країнах світу і деяких американських штатах. Злочинцям роблять ін'єкції спеціальних препаратів, які пригнічують лібідо. Законопроектом пропонується посилити відповідальність за гвалтування та розбещення неповнолітніх осіб шляхом внесення змін Кримінального кодексу України. Запровадження норм проекту закону сприятиме підвищенню стану захисту та дотримання прав дитини в Україні, наблизить українське законодавство до міжнародних стандартів забезпечення захисту дитини та посилить кримінальну відповідальність за злочини проти дітей. За посилення кримінальної відповідальності за злочини проти неповнолітніх, які не досягли статевої зрілості, проголосувало 247 народних депутатів, не голосували 65, утримався один депутат із фракції «Самопоміч». Вибори вже близько і підготовка дільниць іде повним ходом. Щоб вибори пройшли без проблем, активно працює і Хустська окружна виборча дільниця номер 71. Більше про підготовку у наступному сюжеті. Позачергові вибори до Верховної Ради, які відбудуться вже менш ніж за два тижні, пройдуть за старою змішаною системою. Половину складу парламенту обиратимемо за пропорційною системою, тобто за партійними списками. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це означає, що громадяни повинні обрати собі такого депутата, який захищатиме інтереси закарпатців у Верховній Раді України та й надалі зможе залучати ресурси на розвиток краю. Але мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій. На Закарпатті є 6 виборчих округів. Один з них – з центром у місті Хуст. Цей виборчий округ включає Хуст, Іршаву, Хустські та Іршавські райони, а також частину Тячівського району. У окружній виборчій комісії Хуста кажуть, працюють згідно графіку. Після завершення жеребкування з вибору дільничої комісії почалися активні дії для підготовки самих дільниць. Не обійшлося без невеликих проблем. Дільничі комісії всі створені. Було в нас 17 подань. Воно багато в нас і замін. Багато є технічних подань, що люди відмовляються працювати. Перший раз не ризикують, і ми дали команду штабам зробити заміну. А так усе, робочі моменти, процес іде.
Не забули й про новий склад виборчих комісій, люди, в яких вперше будуть присутні на виборах. У нас було навчання в Іршаві, ми зібрали 22 іршавські дільниці, провели з керівним складом навчання, щоб з людей, хто попав перший раз, щоб не боялися, нічого страшного в тому нема. Об'яснили їм суть роботи їхньої, роздали їм канцтовари, щоб не їздили взад-уперед, бо довго і далеко, і дорого, так будемо казати. Сьогодні приїхали з Тячева. В Тячеві теж саме. Провели навчання з керівним складом ділячих виборчих комісій, роздали їм канцтовари. Готуються до роботи і самі приміщення виборчих дільниць. І загалом робота окружних виборчих комісій проходить успішно і без перешкод. Голова, заступник, секретар і вся комісія йдуть, де їхня дільниця. Якщо в селі сільський голова забезпечує їх скриньками, у них вже є полотно і кабінки мають уже стати. Вони обично президентські вибори тільки що закінчилися. Навірно, на деяких дільницях ще не є розібрані ні кабінки, нічого, там все стоїть. Якщо ні, тоді, значить, будуть все робити спочатку, зроблять собі порядочок і все, і приступили до роботи. В Ужгороді обстріляли автомобіль начальника управління захисту економіки Закарпатської області Андрія Іванківа. Обстріл стався близько 9 ранку, коли чоловік їхав на роботу. Стрілянина трапилася на розі вулиць Осипенка та Загорської. Зловмисник вчинив кілька пострілів. Більше розкажуть мої колеги. Замах на життя серед білого дня. В Ужгороді на вулиці Загорській зранку невідомі обстріляли машину начальника управління захисту економіки Закарпатської Нацполіції. Андрій Іванків якраз рухався в своєму авто на роботу. Невідомі зробили в бік його автівки 5 вистрілів. На місці події працюють правоохоронці. В результаті замаху керівник УЗЕ не постраждав. Однак поранення отримала 66-річна жінка, яка стала випадковим свідком події. Внаслідок стрілянини постраждала 66-річна ужгородка, яка стала випадковим свідком даної події. Їй було надано медичну допомогу, її життю та здоров'ю наразі нічого не загрожує. Також встановлено, що постріли по автомобілю здійснювали невідомі особи. Ранковий інцидент в Ужгороді прокоментував і міністр внутрішніх справ України. Пов'язує інцидент саме з професійною діяльністю поліцейського. Це була направлена акція попитки остановить эффективно действующие подразделения полиции, которые в Закарпатье борются с контрабандными проявлениями. Мы видим, что недобросовестные эти люди пытаются сопротивляться в такой способ. Хочу заявить о том, что это ни в коей мере нас не остановит и, напротив, делает более решительными. Сергій Князєв додав, що Іванків працює на Закарпатті з 2016 року і неодноразово зарекомендував себе як провідний фахівець. В хід розстеження в справі замаху підуть і матеріали по розкритих злочинах. Ці правопорушення ляжуть в основу робочих версій замаху на життя працівника поліції. Поліцейські розпочали кримінальне провадження як посягання на життя працівника правоохоронного органу. Санкції статті – 15 років позбавлення волі або довічне. Начальник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга зробив заяву щодо вручення йому підозри. Він готовий сприяти розслідуванню всіх справ, у разі необхідності з'являтися до правоохоронних органів для вручення підозри, допитів, проведення інших слідчих дій. Подробиці гучної справи далі. Керівнику Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства повідомили про підозру. Прокурори підозрюють його у зловживанні службовим становищем, що спричинило понад 2 мільйони 600 тисяч гривень збитків природно-заповідному фонду. Мова йде про те, що підозрюваний спільно з першим заступником ЗОО ЛМГ та директором одного з місцевих лісових господарств в період 2016 року, зловживаючи службовим становищем, допустили, на думку правоохоронців, незаконні порубки деревини на території природно-заповідного фонду Ужгородського ЛГ. Так, безпосередньо керівник ЗОО ЛМГ, як вважає слідство, незаконно підписав план проведення вирубок лісів на території ДП Ужгородського ЛГ. Порушення посадовців лісгоспу задокументовано, пишуть на сайті прокуратури. Повідомлений про підозру і Валерій Мурга. Сьогодні мені вручили підозру, але я хочу сказати, що я надіюся і впевнений у тому, що наші правоохоронні органи розглянуть об'єктивно дане питання. Ну і хочу запевнити всіх, що Закарпатське обласне управління відкрите до співпраці з правоохоронними органами, до співпраці з пресою, до співпраці з громадськістю. Ну, а з свого боку я заявляю офіційно, що я буду тільки сприяти розслідуванню цієї справи і надіюся на її об'єктивність.
Також Ужгородський лісгосп інформує, що з лісових ділянок, які вказані в матеріалах кримінального провадження, реалізовано деревини протягом 2016-17 років на загальну суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. Важливо наголосити, що з вище зазначеної суми підприємством проведено наступні витрати. Сплачено податків на загальну суму 547 тисяч гривень, а саме податок на додану вартість до державного бюджету – 248 тисяч гривень, рентну плату – 60 тисяч гривень, відрахування частини чистого прибутку до державного бюджету – 187 тисяч гривень та податок на прибуток – 52 тисячі гривень. Варто додати, попередньо правоохоронцями повідомлено про підозру одному із заступників Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства та директору одного з місцевих лісових господарств у зловживанні службовим становищем. Триває подальше досудове розслідування, яке здійснюють слідчі прокуратури Закарпатської області. Наступна новина у продовження теми. 11 липня затримали майстра лісу Тячівського лісгоспу Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Затриманий одержав другу частину неправомірної вигоди $700 США. Раніше у червні було задокументовано одержання ним $60 США. Загалом за безперешкодну реалізацію безоблікової деревини породи дуб об'ємом 120 метрів кубічних майстер лісу вимагав $15 600 США неправомірної вигоди. Вказана деревина була незаконно зрубана, а для того, щоб приховати протиправну діяльність, фігурант заколупував пні, які у подальшому нами були виявлені у процесі огляду місця події, розповів Андрій Іванків. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Чергова сесія міської ради сьогодні прийшла в Ужгороді. Перше пленарне засідання сесії депутати почали із голосування за електронні петиції, які довключили до порядку денного. Також депутати міськради підтримали кілька рішень про ліквідацію та припинення діяльності комунальних підприємств. Більше інформації у сюжеті моїх колег. На черговій сесії міської ради людно. Жителі міста прийшли до депутатів з різними проблемами. Багато жителів обласного центру нарікають на діряві дахи. Ми зверталися неодноразово про допомогу виділення коштів для даху. Він у нас дуже в аварійному стані. Він просто зиму не переживе. Фінансування беремо на себе. Будинок Заньковецька, 17. Розумієте? Я ми вас прошу. Всі кошти, я зрозумів. Хоча б на фінансування, що ми заплатимо за всі. Добре, дякую. Будинок дуже в критичному стані. До шостого поверху, якщо хтось сумнівається, будь-кого запрошую. До шостого поверху, після кожного дождя, люди живуть станом. Будь-кого з депутатів запрошую подивитися. Шостий поверх, повністю в кожній квартирі є тазик, коли йде дощ. Я не знаю, як там люди намагаються жити. Міський голова наголошує, що на всі роботи необхідно фінансування, якого на всі об'єкти не вистачає. За три роки відремонтували 105 покрівель. Інші жителі Ужгорода скаржаться, що дороги на їхніх вулицях жахливі. Дорога в такому стані, що таксі навіть не заїжджають і перевізники беруть більші кошти за перевезення. Вона завантажена фурами, де ми зверталися із проблемою, що склад руйнує асфальт. Там відсутній. Взимку перекидалися машини, ми вам показували фото. Ви казали, що вирішите це питання. От пані Анжеліка просить вирішити проблему маршрутного сполучення між вулицею Загорською та площею Петефі. Тут є чимало шкіл, до яких дітям важко доїжджати. Вже навіть ми записали маршрут, коректування його, години навіть. Значить, просили, щоб його виділили. Тому що дійсно є нагальна проблема. Встановити в Ужгороді пам'ятник загиблим військовикам звертається до міського голови мама одного з полеглих героїв. Жінка каже, що під час обговорення вигляду меморіалу, який вже є на пагорбі Слави, вони не брали участь, а його виглядом – незадоволені. Поставили там бабу, якусь саму настоящу бабу. Я не знаю, де ви її відкопали. І яке вона відношення має до загиблих атошників. Ми звертаємося до вас. З великим проханням поставте загиблим хлопцям достойний пам'ятник. За словами депутата Сергія Фрінта, про встановлення ще одного монументу подали петицію, яка зібрала достатню кількість голосів. Нині на сесії міському голові передали всі необхідні документи. Досі її не розглядали через відмовки, наприклад, серед яких і твердження, що пам'ятник уже є. Але депутати таки підтримали петицію. Сергій Фрінт додає, рідні загиблих готові розглянути варіанти місця встановлення нового меморіалу та мають конкретні ідеї щодо вигляду монументу. Бачення жінок або членів родини, сімей загиблих воїнів. Це має бути якийсь
постамент, це просто пропозиція, яку ми зробили, це має бути постамент, на якому будуть викарбовані фамілії, можливо, портрети, і пропозиція, дата народження, дата загибелі воїнів. Чи буде так виглядати пам'ятник, будуть розглядати на зустрічі з фахівцями, істориками, художниками. Проект має пройти загальне обговорення. Тепер будемо вже на науково-художній раді розглядати. У нас є пам'ятник на алеї, на Кальварії, на алеї Слави. Ну не влаштовує. Я прекрасно розумію, матерів кожної є своє якесь естетичне бачення, художнє бачення. Це потрібно ті всі думки узагальнити, вийти на одне спільне рішення, яке влаштує всіх. Також у місті є кілька шкіл, де учні змушені ходити на вулицю до туалету. Тому сьогодні депутати підтримали рішення виділити гроші, щоб встановити внутрішню вбиральню. Підтримали і петицію про заборону цирку з тваринами. А кращі спортсмени міста, що приїхали додому зі змагань з перемогами, отримали грамоти, а згодом і грошові винагороди. Довгий час Березівська школа страждала від відсутності додаткових приміщень для харчування. Та вже майже завершується робота із реконструкції старої будівлі на території школи, і вже на початку нового навчального року учні зможуть їсти в нормальних умовах. Більше у наступному сюжеті. Проблема відсутності харчоблоку дійсно бентежила не тільки батьків, але й вчителі з керуючим складом школи клопоталися за вирішення цієї проблеми. Мої діти, коли навчалися, так, проблеми було. А зараз, як завдяки нашим районним депутатам, обласним, директору школи Василю Івановичу, пішов нас на покращення. У нас є початкова ланка, діточки, які навчаються тут. Нам дуже потрібно харчування, гаряче харчування, тому що діточки у нас є група продовженого дня, які не в змозі приносять собі їжу з дому. І дуже нам хотілося, щоб цей харчоблок був запущений в дію. Варто зауважити, що стара будівля була у вкрай поганому стані, тому її не просто реконструювали, а робили майже з нуля. На цьому місці була стара будівля, яка дійсно протікала. Конструкція була дерев'яна, самі балки дерев'яні прогнили. І я звернувся з клопотанням до адміністрації відділу освіти про те, що нам потрібен харчоблок. Тут у вас пропонуємо буде кімната, де діти наших будуть учні харчуватись, близько 50-60 посадочних місць. Тут буде видача їжі, тут у нас передбачено моя грязна посуда, де наші працівники будуть мити. Тут у нас далі є гарячий цех, де буде відбуватися готування їжі. Та більш того, частина реконструйованої будівлі запланована не тільки під харчоблок, але й під навчальні приміщення. Ще потребуємо плитку, санузел зробити так, як має бути, і можемо запускати їдальню до роботи. У нас є такі невеликі класи, і тому я думаю, що вони тут будуть почувати себе комфортно, плюс до того передбачено електричне опалення, що досить покращить саму ситуацію, кліматичну ситуацію в класі. В цій будові повністю утеплена стеля, буде утеплено фасад, тому я думаю, що наші учні будуть комфортно почуватися в цих нових навчальних приміщеннях. Ця ідея не була б реалізована без людей, які дійсно без команди, які допомогли нашій громаді, нашій школі. Це є корпус, депутатський корпус районної ради, Хуської районної ради, це депутат обласної ради Мирослав Золотонеж-Білецький. Звичайно, підключився і депутат Верховної Ради Валерій Валерійович Лунченко, за що я їм дійсно щиро вдячний. І як заступник голови виконкому я вдячний від громади села Березова. Вже від 8-ї години ранку жителі села Ганичі блокують дорогу. Люди зібрались у центрі села поблизу місцевої школи. Пропускають лише екстрені служби та автівки, в яких є діти або хворі. Минулого місяця у Ганичах почали робити ямковий ремонт, проте із запланованих 7 кілометрів зробили лише 600 метрів. Дорожні роботи припинили, а техніку вивезли. Місцеві вимагають негайного капремонту, адже востаннє тут робили ремонт майже 30 років тому. Акція, кажуть, безстрокова, допоки до людей не приїде техніка або місцеві чиновники. Нагадаємо, Василь Петьовка звернувся до
голови Закарпатської ОДА щодо термінового вжиття заходів по проведенню ремонту дорожнього полотна у населених пунктах Рахівського та Тячівського району, які перебувають у вкрай незадовільному стані. У зверненні наголошується і на необхідності термінового ремонту і цієї дороги. У селі Велятино Хустського району 86-річний водій автомобіля «Нива» не впорався з керуванням і зіткнувся з деревом. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що 86-річний мешканець села Велятино рухався на автомобілі «Нива» по сільській дорозі. На повороті поблизу урочища Ігнатівка водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і зіткнувся із деревом. Від отриманих травм водій та його пасажир, 60-річний односелець, померли на місці події. За фактом, слідчі Хустського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху зі смертельними наслідками. Слідство у справі триває. На Закарпатті під колеса «Мерседес» потрапив 9-річний хлопчик. Як розповіли у Головному управлінні Національної поліції області, 10 липня близько 16:10 до поліції Виноградова надійшло повідомлення про аварію із потерпілим у селі Руська Долина. На місці слідчі встановили, що водій автомобіля «Мерседес», 59-річний житель села Великі Ком'яти, здійснив наїзд на велосипедиста 9-річного мешканця села Матієво, який рухався на велосипеді у попутньому з водієм напрямку, а потім несподівано виїхав перед автомобілем. У результаті цього й трапилася дорожньо-транспортна пригода. Дитину з тілесними ушкодженнями забрала швидка, хлопчик проходить додаткове обстеження у лікарні. За фактом аварії з потерпілим у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Водія освідували за кермом авто, чоловік перебував тверезим. Його транспортний засіб помістили на арешт майданчику, у справі триває досудове розслідування. У ДСНС повідомляють, що за добу на Закарпатті втопилося дві людини. 10 липня о 10 ранку надійшло повідомлення про ймовірне утоплення людини 1953 року народження у річці Тиса, поблизу селища міського типу Королево Виноградівського району. За попередньою інформацією, утоплення сталося під час риболовлі. Вже по обіді того ж дня о 16:52 повідомили про виявлення тіла людини 1958 року народження у руслі річки Латориця у місті Мукачево. Причина загибелі особи встановлюється. Незаконний вивіз трьох неповнолітніх до країн Європи попередили вчора прикордонники Чопського загону у пункті пропуску Тиса. Спершу на виїзд із України прибула 30-річна тернополянка, яка прямувала до Італії разом із 14-річною дівчинкою. На контроль разом із паспортами жінка пред'явила заяву від матері про згоду на вивіз дитини за кордон, начебто засвідчену у консульстві України в Мілані. Однак під час поглибленої перевірки документа прикордонники встановили, що заяву сфальсифіковано. За годину на виїзд із України разом із 12-річним сином прямував 37-річний житель Буковинець. Під час перевірки наданих на контроль документів прикордонники встановили, що заяву матері на виїзд дитини було отримано незаконним шляхом. Увечері того ж дня 7-річного сина без згоди матері намагався вивезти за кордон 39-річний житель Івано-Франківська, який в обох попередніх випадках у документі виявили підробки. За усіма фактами прикордонники надіслали до Ужгородського РВ поліції ГУНП у Закарпатській області повідомлення про виявлення можливих кримінальних правопорушень за статтею 358 Кримінального кодексу України. Під час несення служби прикордонний наряд від відділення «Княгиня» помітив невідомого, який намагався подолати загороджувальний паркан. Чоловік виявився громадянином Туреччини. На момент затримання він не мав при собі паспортного документа, проте, як з'ясували прикордонники, потрапив на територію нашої держави законним шляхом. Правопорушник намагався самотужки дістатися держав Євросоюзу в обхід пунктів пропуску, склавши маршрут руху за картою. З метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до адміністративної відповідальності затриманого доставлено у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Його буде притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 204.1 КУпАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. 22 вулиці Мукачева сьогодні залишаться без води. Буде відсутнє водопостачання від свердловини номер 25. Як повідомляє ММКП «Мукачевводоканал», водопостачання буде відсутнє у зв'язку з проведенням робіт підрядною організацією. На екрані ви бачите перелік вулиць, на яких не буде води 11 липня. Як відомо, одна з головних принад Свалявщини – мінеральні води. Та окрім джерел, можна тут побачити і мінеральний гейзер. Знайшли його і наші журналісти, тож далі більше. Частину мінеральних джерел на Свалявщині можна побачити відразу біля дороги, а є й такі, що приховані в лісі, і знають про них лише місцеві. Ось ця криниця знаходиться відразу за селом Драчино, якщо їхати у бік пасіки. Втамувати спрагу любителям прісної та негазованої води тут не вдасться. Вона в цьому джерелі мінералізована та має характерний присмак.
Та місцеві до цієї води вже звикли. Кажуть, саме завдяки їй не мають жодних проблем зі шлунком, а воду цю називають квасом. Но вода там унікальна. Мені кажеться, от скільки тут є всякі от ці в санаторіях вода. Наш квас драчинський найкращий. У кого от гастрити, з желудком проблеми, з кишечником, от, то соляний квас. Ми навіть даємо пити маленьким дітям той квас. Или, допустим, что-то проблемы вот с желудком, или после гостины, допустим, не мало переїзд, вип'єш, то квасу нап'єшся і все в порядку. За словами тутешніх, в кожному джерелі вода відрізняється за смаком. Десь більш солена, а десь взагалі має не надто приємний запах тухлих яєць. Однак вона від цього не менш корисна. Переконують, це перевіряли на собі. Чуть-чуть такими тухлими мало яйцями пахне. У лісі є ще одна, але ще там далі солена. Но за солену я там і не була навіть. Та ще одна принада цієї місцини – мінеральний гейзер. Знаходиться він трохи вище від одного з джерел – за 100 метрів вгору. Ще здалеку вже можна почути його шипіння. Нагадує це джерело – маленький вулкан. Після такого звуку здається, що з нього ось-ось потече розпечена лава. Та насправді за кілька хвилин зі свердловини потекла лише піна. Як нам розповіли місцеві, ще в 60-х роках минулого століття тут шукали термальну воду, а знайшли лише холодну. Через те, що газу тут більше, ніж самої води, свердловину законсервували. Та через деякий час газ, що накопичився, вирвав заглушку. Так і утворився цей гейзер. За словами місцевих, тутешні мінеральні води могли б стати родзинкою села, та чомусь їх не розробляють. Скільки санаторій є, всі стоять на цих гейзерах. Скільки всього існує мінеральних джерел на Свалявщині, мабуть, нікому не відомо. Адже частина з них, очевидно, ще навіть не досліджена. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Корисна ягода, сезон на Закарпатті. Реконструкція дороги Мукачево-Рогатин. Роботи тривають. Такими подіями запам'яталося 11 липня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вам настрою, бувайте!